країні чергові податкові зміни. Продавцям та покупцям автомобілів приготували нове фінансове зобов'язання – екологічний податок або утилізаційний збір. Сплачують його імпортери та вітчизняні виробники авто. Платниками, безперечно, цього податку будуть імпортери, які імпортують транспортні засоби на територію України. Причому сплачувати його мають під час оформлення митної декларації, так, тобто завезення. А також виробники автомобілів, які є на які виробляють на території нашої країни автомобілі під час здійснення продажу їх. Ну і відповідно громадяни, які купляють у громадян транспортні засоби, вони відповідно будуть сплачувати під час того, як будуть ставити на облік. Підвищення цін очікують і на первинному, і на вторинному авторинку. У салонах іноземних автоімпортерів збитки від екоподатку поки не відчувають. Виручають запаси машин, ввезені ще влітку. Їх продають за старими цінами. Однак відтепер вартість авто, крім витрат на розмитнення, доповнює утилізаційний збір. Ми розпродаємо тільки ті автомобілі, які у нас були ввезені до 1 вересня. А трохи такі імпортери зайняли вичікувальну позицію. Будемо сподіватися, що закон або відмінить, або трохи зменшить навантаження на покупців. Від 4700 гривень до 30 тисяч гривень відбудеться подорожчання на автомобілі. Є у нас зараз, до речі, такий один випадок, коли клієнт хоче придбати автомобіль, який ще не розмитнений, ціна на нього піднімається на 21 тисячу гривень через утилізаційний збір. На вторинному авторинку серед закарпатців найпопулярнішими є Volkswagen, не нові моделі Mercedes та Opel. Їх найчастіше завозять із Західної Європи. І оскільки собі у збиток ніхто працювати не хоче, то й на ринку вживаних авто ціни підскочили. З цим законом вони дорожають, допустим, Volkswagen Caddy дорожають на 14 тисяч гривень. Угу. Volkswagen там T5, це 2.5 мотор, це около 18 тисяч гривень. Iveco, трьохлітровий мотор, 28 тисяч гривень, плюс ко всьому, к розтаможкам, к регістраціям. Це утиль, збор, говорю, це просто платеж, ще один, дополнительний. А хто буде переплачувати около 2-2,5 тисяч доларів за машину, яка... Найменший податок накладається на так звані малолітражки – 4700 гривень за нове авто, 9,5 за вживане. Нові машини з об'ємом двигуна до 2 літрів подорожчають майже на 7,5 тисяч, вживані – удвічі більше. За авто з 3-літровим двигуном доведеться переплатити 14 і 28 тисяч відповідно. Найдорожчими серед легкових будуть марки з великим об'ємом двигуна. У салоні до вартості додадуть від 19 до 30 тисяч. Вантажівки, автобуси та спецтехніка, залежно від різних факторів, підскочать у ціні від 19 до 400 тисяч гривень. Куди підуть гроші зі стягнень, пояснюють у податковій. Ну, саме основне, що цей податок збирається з метою тою, так як і податок, ви знаєте, із власників транспортних засобів, для того, щоб можна було наповнити бюджет для будівництва шляхів, так, в нашій країні. Крім ремонту доріг, за гроші екоподатку ніби планують облаштовувати утилізаційні майданчики. У Росії цей податок з тою самою метою ввели рік тому. Жодних утилізаційних потужностей за цей час побудовано не було. Тим часом у Верховній Раді України вже зареєстровано законопроект про скасування утилізаційного збору.